Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Що важливо для вас? Якби хтось познайомився з вами, то чи описав би він вас як того, чий розум налаштований на царство, як того, хто говорить з сильною вірою і посвятою речам майбутнього, а конкретно? Встановленню царства Божого ваше життя відображає те, як ви живете, що ви робите, як говорите, що купуєте, що відображає все це, що у вас є сильна посвята і віра у встановлення царства Божого? Саме тих, хто відповість на ці запитання, так і шукає Месія, їх він використає, у них він буде вкладати. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелія від Матвія, 13 розділ. Євангелія від Матвія, 13 розділ. Ми вивчаємо притчу про сіяча. і Месія витрачає велику кількість часу на цю притчу. І ми знаємо, що сіяч сіє насіння, і це насіння. Слово Боже, ми можемо сказати інакше, це небесна істина, і ми побачимо, що ця істина пов'язана із Царством Божим. Отже, месія вчить, він каже про істину, конкретно про істину у зв'язку із царством Божим, і ми бачимо щось є чотири види ґрунту. Ми вже дізналися, що число чотири пов'язане зі світом і істина Божа йде в світ. Але як окремі люди відгукнуться, Що ж, про це він і нагадає нам в цьому вивченні. Отже, Євангеліє від Матвія, 13 розділ, і ми продовжимо з місця, на якому зупинилися, із 16-го вірша, і тут дуже ясно те, що Месія розмовляє з учнями. Він підкреслює спочатку. Яку велику можливість вони мають тут? Тому що вони бачили і чули ці речі. Але як щодо вас і щодо мене? Що ж, те саме можна сказати про вас і про мене? Чому так? Тому що у нас є ця книга. У цій книзі абсолютно записана істина Божа. У нас є все необхідне, що стосується служіння Месії. Що Єшуа, Ісус Назарету, робив ці три з половиною роки свого земного служіння? Чого він навчав, що він робив, чудеса і так далі? Таким чином ми вкрай благословенні тим, що маємо це відкриття, але питання в тому, що ви робите з ним? ви той Кому дане слово Боже, це насіння істини, це послання про царство. Ви добрий ґрунт? Чи ні? Що ж, зауважте, що він говорить своїм учням, тут, у 16-му вірші. Отже, очі ж ваші блаженні, що бачать? І вуха ваші, що чують бо істинно кажу вам, що багато і подивіться на наступний уривок. багато пророків і праведників. в Івриті У нас є слово Садекін. Садикінь це праведники через те, що вони повірили Богу. Вони посвячені обітницям Божим. Їхнє життя відображається, вони живуть так для того, щоб отримати обітниці Божі. Отже, знов таки, нам з вами слід поставити собі це запитання: чи відображає моє життя те, що я прагну до обітниць Божих? Ці учні було це майже дві тисячі років тому. Вони бачили і чули, але також і ми. Ми вкрай благословенні, тому що Месія каже, очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують, тому що продовжуємо читати. Він говорить: багато пророків і праведних, бажали бачити, що ви бачите, та не бачили, і чути, що ви чуєте. Та не чули. Так що ми у великій позиції у позиції вивчати істину, вкладати її у своє серце з тим, щоб ми могли принести. І ось тут ключовий момент цієї притчі щоб ми могли принести багато плоду. Ось біблійна істина. Якщо ви посвячені Царству Божому, у вашому житті буде багато плоду. От настільки просто. Є закони, духовні закони, і ми дізнаємося один із них у цій притчі про сіяча. Отже, ми читаємо в цьому місці писання. Багато хто бажав бачити і чути, що бачили і чули ці учні, але не бачили і не чули. Тепер подивіться 18-й вірш. Послухайте ж, і це заповідь. І він робить акцент. На цьому ж слові ви, кажучи учням. І нам необхідно розуміти, що Він говорить і до нас. Отже, Він говорить ще раз, 18-й вірш. Послухайте ж значення притчі про сіяча. до кожного, хто чує слово царства. Зауважте, що слово про царство почув кожен. Згадайте ці чотири види ґрунту. Число 4 відноситься, нагадує, говорить у зв'язку зі світом. Істина Божа вийшла і пройшла весь світ. Питання не в тому, чи вірний Бог щоб сіяти. Він вірний. Питання таке яким видом ґрунту є я? Чи я ґрунт що при дорозі? Або кам'янистий ґрунт? або такий де повнотерня, або я добрий ґрунт, і мова не про те, ким ви хочете бути, ким би вам подобалося бути. Суть у тому, що відображає ваше життя. Розумієте, ми будемо виявляти свідчення, або добре свідчення, або таке, яке дуже не до вподоби Богу, І все це залежить від того, що його істина, його слово. Це добре насіння робить у нашому житті. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє. Хтось може прочитати це, але не прийти до вірного розуміння цього твердження. Кожен, хто слухає слово, про що? Про царство. Але він не розуміє Якщо ми не приділимо уваги цьому слову, пильної уваги цьому слову, що означає розуміння, ми не прийдемо до відкриття, до істини, яку Бог бажає, щоб ми зрозуміли, тому що це слово розуміння унікальне. Це складне слово. у ньому є корінь, і також є префікс корінь означає поміщати щось. А префікс означає із або разом. Так що це слово розуміння має на увазі наступне: я розумію щось, і я готовий відгукнутися. Я переходжу до виконання інструкцій. Це означає з'єднувати разом. Так от питання, коли ми зустрічаємося з істиною Божою в Писанні, коли ми чуємо її то чи наше життя рухається разом із нею? Ось що таке розуміння, і він каже тут: до того, хто слухає слово, і тут дуже ясно хто слухає слово про царство, але не розуміє до того, хто не рухається до нього. До чого це подібно? Що ж ось так відбувається, коли ми не відгукуємося, коли ми не рухаємося разом зі Словом Божим, тоді це запрошення ворогу. Дуже ясно зверніть увагу на другу частину 19-го вірша. Лукавий це ворог, це сатана. Лукавий приходить, і що він робить? І Краде посіяне. Я Хочу, щоб ви звернули увагу на цю фразу, що я виголосив тут. У грецькій мові це одне слово. І воно означає швидко схопити щось і забрати. Ви знаєте, є чимало людей, які стверджують щось, не маючи на те жодних підстав. Ми знаємо, що в Писанні, і я кажу про 13-й вірш другого розділу послання до Тита. Тут сказано про чудову обітницю Божу. Що це за чудова обітниця? Мова йде про блаженне сподівання. Часто люди для опису фрази блаженне сподівання використаної тут Павлом, використовують термін захоплення. Якщо ви заперечуєте захоплення на небеса, ви мислите не записанням у четвертому розділі першого послання до Солунян теж з'являється слово, що означає швидко схопити і забрати. Воно означає не залишити що небудь, щоб зберегти або захистити. Але це означає забрати щось чи кого-небудь. Грецьке слово Харпас. Отже, тут ми знаходимо таке. Ви знайдете у своєму житті цей досвід. Хтось, це буде або Месія, або лукавий Вони девони діятимуть і діятимуть швидко, щоб забрати або ви будете забрані, і це буде Месія. Він візьме вас з цього світу. Позбавивши від гніву Божого, який впаде на цей світ в останні часи, месія візьме вас з нього і зробить це швидко. Або ви переживете інший досвід від лукавого? Він прийде і швидко викраде ці слова царства, щоб вони не залишилися у вас. Тому Ісус говорить про це. Він приходить і викрадає, приходить лукавий, і краде посіяне в серці його. У серці цієї людини це те, що посіяне понад дорогою, на шляху, на твердій землі. Тепер подивіться 20-й вірш. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, так що Месія хоче дати нам розуміння. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Спочатку здається, що все це добре, але от проблема. Ця людина чує слово Боже і відразу приймає його без особливих роздумів, без обдумування, без справжнього розуміння, вона приймає його з радістю. Так, є багато про що радіти щодо обітниць Божих, але ми також побачимо щодо того, як ми будемо забрані до гніву Божого, ми говорили про це кілька тижнів тому, що істинний учень за ім'я Його, за чиє ім'я Єшуа, Ісуса Христа, за Його ім'я ми будемо гнані. Нас будуть ненавидіти, ми будемо страждати, нас будуть мучити, і багато хто з нас будуть вбиті. Ця людина кам'янистий ґрунт. Вона чує, вона з радістю приймає. Схоже, вона приймає відразу ж, але зауважте, що говорить Писання але немає в собі кореня і не постійний. І ось ми читаємо, що за короткий час, дуже скоро, що відбувається? Писання говорить нам наступне: що це прийняття слова тимчасове, коли настане скорбота, чи переслідування, слово скорбота це фліпсеос. І воно означає страждати. Але ось ключовий момент це не страждання від руки Божої, це слово, що означає скорботу. І якщо ви поглянете на книгу дії 14.22, це дуже важливий вірш. У ньому сказано: через великі утиски треба нам, але не через гнів Божий. Ми не відчуваємо на собі гнів Божий, але через великі утиски. Треба нам входити у Боже Царство. Ну а тут відбувається ось що. Ця людина, яка, здається, зробила сповідь, у неї була радість, але насправді в неї не було розуміння сповіді. Вона не розуміла, що робила. Бо, коли настали скорботи і гоніння, що говорить писання? коли ж скорбота або переслідування настають за слово, то спотикається. Це слово означає спокушається. Це означає, ми знаємо слово скандал. Тобто скандал, шок це шокуюче. Хтось чує скандал, і він здивований, шокований ним. Саме це і сказано про цю особу. Коли настане гоніння за слово, коли приходить скорбота за істинну віру, віру в месію Єшуа, Людина шокована цим. Вона до цього не готова, вона цього не знала. І що відбувається? Вона негайно відвертається. Ось що каже Писання. Це означає, що Що це посіяне на кам'янистому ґрунті. Переходимо до 22-го вірша. А між посіяне означає того, хто чує слово, тут сказано, означає того, хто чує слово. І далі не обов'язково через скорботи або гоніння. Але що тут сказано? Але турботи віку цього, тобто вам потрібно поставити собі запитання що мене цікавить? Чому я посвячений? Чи присвячений я Царству Божому? І за всяку ціну, щоб не трапилося, я залишуся вірним. Я буду шукати, покладатися і вірити, в забезпечення Духа Святого для того, щоб витримати, утриматися, продовжити йти вперед, або ж ви той чия посвята, чиї інтереси зосереджені на світі. Якщо ви посвячені світу, то ви будете сфокусовані, як тут сказано, на турботах віку цього, і зауважте, що ще. Тут сказано і омана багатства, це матеріальні блага. І я вважаю, послухайте уважно. Я вважаю і знаю, бо так вшить писання. І це багатство. Ви можете, отримавши багатство і успіх, використовувати їх правильно і бути мудрим управителем. Але дозвольте сказати вам, що так трапляється не часто, але трапляється так. трапляється. Чи знаєте ви людей, які мають духовну зрілість управляти багатством? Я знаю, але це винятки, що стосуються більшості людей, багатство, прагнення до нього, любов до нього все це призводить до зваблення. Про це й говорить Писання. І омана багатства. І що відбувається? Відбувається наступне: турботи віку цього, омана багатства. Згадайте, про що ми говоримо? Ми говоримо про посіяне в тернях, про цей вид ґрунту. Заглушає слово. І воно не виробляє, не дає плоду, зостається без плоду, 23-й вірш. Але ось яким нам треба прагнути бути. Зауважте, що тут сказано, 23-й вірш. А посіяне в доброму ґрунті. Згадайте, що слово добрий пов'язане з волею Божою. Ви добрий ґрунт. Якщо ви зацікавлені в волі Божій, якщо ви той, хто каже Богу, понад усе я бажаю бути в твоїй волі, ходити твоїми шляхами, я бажаю догоджати тобі, я бажаю приносити тобі честь і славу. І коли ви щирі і однодушні в цьому, ви не двоєдушні, ви не сумніваєтесь, але ви повністю посвячені цьому. Тоді ви будете здивовані тим, як Бог рухається у вашому житті, як він забезпечує, як він приносить своє забезпечення, свої ресурси вам, щоб ви були саме такою благочестивою людиною з потужним свідченням, і на всю вічність ви будете тим, про кого Бог говорить. Він мій вірний слуга, Він догоджає мені. І я вас запевняю, якщо це описує вас, у вас ніколи не буде ніякого жалю. Але ось сумна правда, більшість людей в цьому світі, насправді більшість з тих, хто зараз чує мій голос, проведуть вічність в жалю. Чому? Тому що ваш розум був налаштований не на царство, бо ви не були посвячені істині царства слова Божого. А Месія, не звинувачуйте його. Що він робить? Він сіє у всі ґрунти, може, ви ґрунт при дорозі, кам'янистий або серед терня. А про кого він каже тут? Він каже про добрий ґрунт. Про тих осіб, які пов'язані з волею Божою, знову подивіться 23 й вірш, а посіяне в добрій землі, цікаво, що протягом цього місця я перекладав так, як говоримо ми, а не так, як написано грецькою, і ось що я маю на увазі. Постійно грецький текст ставить слова: слово, слово Боже, слово царства, слово Боже. Перед Словом слухати для чого ця зміна порядку слів з метою підкреслення, акценту Бог хоче щось підкреслити в цьому місці Писання. Знову і знову ми бачимо це: акцент на Його слові, Його істині. Його відкритті про царство Боже, тож дозвольте мені запитати, чи ставите ви акцент на Його слові, його істині про царство Боже. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Ваш розум зосереджений на царстві. Якщо хтось подивиться на ваше життя, йому потрібно буде описати вас, Чи він скаже, що ви посвячені царюванню. І прагнете обітниць Божих, ось що зробило Авраама, Ісаака і Якова, патріархів Авраама, Ісаака та Якова, іншими від інших, їхнє життя відображали по святу обітницям заповіту, благословінням, правильні відносини з живим Богом, через Месію Ісуса. Тільки це може зробити вас. Спадкоємцем цих обітниць. Отже, Месія каже: означає того, хто слухає слово. І що відбувається далі. Тут фраза, яка означає, що він розуміє. І знову ж те саме слово і його значення в грецькій дещо інше. Воно означає поміщати себе разом з чимось, ви міркуєте про щось, ухвалюєте рішення, ось про що тут мова. Але все це, мабуть, це свідчення, не тільки розуміння, розуміння в вашому розумі, але й ваші дії, ваші слова, ваша поведінка в рівній мірі виявляють це розуміння. І тут сказано: який плодоносить, і як він це робить? Інший приносить пліду сто разів, другий у шістдесят, а інший в тридцять. І що ми бачимо тут? Буде результат, і це дуже важливо. Чому так? Тому що нам треба засвоїти біблійну істину. Ми знаємо, що святе письмо говорить нам, що Слово Боже не повертається марним, жодних винятків з цього правила немає. Ось наслідок цього твердження. Якщо Слово Боже в вас пробуватиме, і Месія Єшуа багато навчав про це в Євангелії від Івана, якщо це слово перебуватиме в вас, він каже, що і він в вас пробуватиме. І про що це говорить? Ваше життя буде змінене. Буде ясне видиме свідчення, а от чого не буде відбуватися. Не буде так, що ви знаєте істину ось тут, але вона ніколи реально не проникає в ваше серце. І тому ви не живете життям послуху писанню. Догоджаючи Богу, такого не станеться. Насправді, ті, хто справді знають Бога, Писання говорить визнавати вустами і вірити серцем. Я хочу підкреслити це. вірити серцем. Писання каже декілька моментів про це. Перше за все ви вірите не тільки в те, що Месія Єшуа помер, але і в те, що він воскрес із мертвих. і мені так сумно, що є окремі люди, і в декого з них великі майданчики, великі церкви. І вони нехтують ідеєю запрошення Месії в своє серце. В ній немає нічого неправильного. Я говорив це раніше і продовжу говорити. Ось що значить вірити. Ви визнаєте вустами, вірите серцем, схиляєте коліна, і визнаєте, що Єшуа є ким? Як говорить Павло, що Єшуа це Господь. Саме це розуміє людина, чий розум налаштований на царство, що Єшуа це Господь. І коли ця істина входить в ваше серце, коли ви відкриваєте своє серце для сили Господа, його любові, його забезпечення, знаєте, що відбувається? Завжди, завжди є результат. Який результат? Результат приємний Богу. І ваше життя приноситиме плід в речах Божих, у добрих справах і у виконанні Його слова у вашому житті, і ви вкладатимете своє життя в інших, і, як каже Месія, ви принесете плід. Один приносить плід в сто разів, другий в шістдесят, а інший в тридцять. Це істина. Нам необхідно зрозуміти, що вірність Бога приносить врожай. питання в тому, чи дійсно я зацікавлений у його врожаї? Або я той, хто заклопотаний турботами цього світу? Кого спокусили багатство і майно? Такі люди шукають тілесного, тимчасового. Фізичного, матеріального. Ні. Нам необхідно бути. Ми повинні бути людьми, що мають посвячення Царства Божого, і не тільки в розумі, але ми повинні бути тими, хто приємний нашому Господу і Спасителю Месії Єшува. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю.